Сьогодні 23 травня 2024 року. Сьогодні відбувся такий історичний переїзд поліції охорони, яка була раніше державною службою охорони, яка перед тим була позавідомчою охороною. Можливо, мабуть, переїзд відбувся років 50, мабуть, зі старого приміщення міської ради в нове приміщення, яке знаходиться в будівлі податкової, що по вулиці Возницького 1, місто Золочів. Переїзд відбувся в зв'язку з тим, що попереднє приміщення потребує капітального ремонту, заміну даху, гідроізоляції фундаменту. На даний час міська рада не має коштів виконати ті роботи, а тому ми переїхали в краще приміщення, яке не потребує капітальних вкладень, де ми своїми силами провели поточний ремонт, не залучивши жодної копійки бюджетних коштів на підрядні роботи. А тому мешканці Золочівського району можуть прибути до нас в місто Золочів, повторюю, адреса вулиця Возницького, Бориса Героя України 1. Це частинка приміща податкова, як народі говорять, де є досить якісні умови праці для наших працівників, для людей, які будуть до нас приходити, яким ми зможемо надавати послуги охорони. На даний час найбільш поширеними послугами поліції охорони в Золочівському районі надається технічна охорона будівель, житла, квартир, магазинів, банків, підприємств. Також ми надаємо послуги фізичної охорони, забезпечуємо збереження певних об'єктів, дає певні ризики. Крім цього, ми надаємо інші послуги, які надає поліція охорони. Наша перевага є в тому, що на відміну від приватних фірм, які можуть розповідати, що у них є якісь групи, я зустрічався з тими випадками, де приватні фірми розповідають, що ми нібито реагуємо на їхні виклики. Насправді я хочу прояснити ситуацію, що ми працюємо самостійно, ми самі беремо об'єкти під охорону, самі реагуємо. В нас є постійна група реагування, службові автомобілі, які ви подальшому покажете. Крім цього, згідно єдиної дислокації в Національній поліції, в разі перевантаження наших нарядів, наші виклики обслуговують наряди територіальні поліції охорони, що забезпечує миттєве і безумовне реагування на повідомлення і надання допомоги мешканцям нашого району. Себе називати християнською нацією, народом, і всяку добру справу починаємо з молитви. Тому ласкаво запрошую до короткої молитви благословення цього приміщення, і яке буде для вас місцем, сподіваюся, значно більшим, ніж просто місцем, де ми працюємо, заробляємо гроші, а стане місцем, якому ми освячуємо себе і робимо світ навколо себе кращим і безпечнішим. Тому просимо того, хто пильнує свій нарід, того, хто найбільше знає про безпеку, Господа Бога, до благословення цього святого місця. Христос Воскрес! Я сьогодні мав честь послужити нашому поліції охорони, поблагословити їхні приміщення, в якому вони працюють. І, зокрема, з тих слів, які казав їм, хочу сказати для ширшого загалу, що кожна професія, кожне служіння є дуже і дуже важливе, і воно є значно більшим, ніж просто місце для служіння, фінансового служіння, щоб заробити гроші. Це є місце, в якому ми виконуємо Божу волю, робимо світ кращим. І в цій праці ми в служінні просимо Бога благословення. Я бажаю, щоб люди, які працюють в формі, які дбають про нашу безпеку, вони є різні. Ті, які зі зброєю стоять між нами і рашистами, ті, які є у формі, але, наприклад, переважно працюють з пожежними шлангами і водою, також дбають про безпеку. І ті, які дбають про безпеку від зловмисників всередині нас, яких також, на жаль, не бракує. І люди, які завжди напоготові стати і для забезпечення безпеки громадян нашого міста і регіону. Тому ми просимо Бога великої милості для них у їхньому служінні, відваги, щоб їхні серця були чистими, щирими, щоб вони завжди запрошували у своє служіння Бога, небесних військ, ангелів-хоронителів для того, щоб ці видимому служінні також і невидимі поліцейські ангели-хоронителі були разом з ними в нашому регіоні, в нашому краї. Най їм Бог тому допоможе, і радію, що тут є справді добрий, гарний керівник, добра, молода команда, які справді дбають про безпеку нашого народу. Най їм Бог тому поможе.
Сьогодні наш отець поблагословив нас і провів освяту цього приміщення. Поліція охорони переїхала за іншою адресою. Те приміщення, яке раніше ми орендували, воно підлягало капітального ремонту, і тому було прийнято рішення за сприянням Державної податкової служби і керівництва управління поліції охорони було прийнято рішення приїхати в дане приміщення. Тут ми будемо зараз знаходитись, тому всіх громадян і жителів Золочева і навколишніх сіл запрошуємо за новою адресою. Будемо раді вас бачити тут, допомогти всіх ваших питаннях.